В Ізмаїлі на базі Дунайської обласної лікарні відкрився реперфузійний центр, в якому жителі з 5 південних районів області зможуть отримувати цілодобове лікування серцево-судинних захворювань. У перший рік роботи в установі планують провести понад 100 стенувань і 300 коронографій. В Одеському регіоні це вже другий центр, який відкрився цього року. Таким чином ми закінчуємо формування повністю мережі реперфузійних центрів по Одеській області. В минулому році в грудні місяці ми відкрили на півночі, в Балті, зараз ми відкриваємо на півдні. Чому це важливо? Тому що після відкриття такого центру ми на 100% знаємо, що ми будемо рятувати абсолютно конкретне життя конкретних людей. В робочому штаті центру 15 лікарів, серцеві хірурги, анестезіологи та медсестри, які пройшли спеціальну кваліфікацію. На створення медичного закладу і придбання обладнання з обласного бюджету виділили близько 15 мільйонів гривень.